Останні два роки після початку військової агресії були надзвичайно складні роки. Якраз доля довела Арсенію Яценюку керувати країною, фактично керувати урядом. І ці два роки були необхідні для стабілізації взагалі економічної ситуації, фінансової ситуації в країні. І можна сказати, в цілому Арсенію Яценюку це вдалося. Зараз якраз саме цей рік закладає можливості для економічного зростання на майбутнє. І тому я, звичайно, вітаю таке рішення прем'єр-міністра нашого українського уряду про те, що є можливість це таки збільшити вдвічі. Це дуже амбіційна мета. І, звичайно, що наші люди вже багато втратили через і військову агресію, і інфляцію, зростання в рази долара і так далі. Тому мінімальна зарплата, очевидно, має бути не вдвічі, а може втричі навіть більше. Mm-hmm. Але те, що вона зросте з наступного року в два рази, це серйозний сигнал для всієї нашої економіки. Для мене важливо, що щоб ці цифри, я ще їх не бачив, тому що ми тільки почули заяву, і ми можемо аналізувати тільки усну заяву прем'єр-міністра. Коли уряд внесе на друге читання до Верховної Ради проект бюджету на наступний рік, тоді ми побачимо, звідки ці цифри будуть братися. Олександра, мене цікаве тут пояснення. На думку уряду, це змусить таке підвищення, таке рішення змусить роботодавців частково вивести зарплати з тіні. Це добровільно примусовий тиск. Ви скажіть, будь ласка, з роботодавцями в такому, якщо ключі, діалог буде, це їх змусить виводити з тіні свої підприємства, зарплати, свою діяльність, взагалі, скільки мільйонів, мільярдів зараз гривень в тіні обертаються. Чи, можливо, є інші методи? Я не знаю, можливо, з податкової, інші можете запропонувати, перерахувати. Я якраз про це і говорю, і хочу продовжити. Власне, для мене дуже важливо, щоб зростання мінімальної зарплати вдвічі, воно виходило з макроекономічних показників, щоб це все-таки дало ріст економіки, а не інфляції і друкування грошей. Оце неприпустимо. Тому я думаю, що все-таки прем'єр-міністр, Міністерство фінансів розраховує можливості нашої економіки, економіки нашої країни. Для прикладу, я приведу, у нас на сьогодні мінімальна зарплата 1450 гривень. З 1 грудня вона буде 1600. Фактично, сьогодні українські підприємці платять людині мінімально 1450 офіційно і, грубо кажучи, ще 1450 в конверті. Тобто близько 3000. Звичайно, що з наступного року вони будуть зобов'язані, і вже дав перший сигнал прем'єр-міністр, платити мінімальну зарплату 3200 офіційно. Звичайно, це будуть додаткові надходження ЄСВ в бюджет і в пенсійні фонди. Тому це буде стимул вивести український бізнес, українську економіку з тіні, і в тому числі і наші українські зарплати так само вивести. Я розумію, що це до фахового, можливо, економіста таке підпитання, але це примус такий тиск, знову ж таки, він не відгукнеться. Я тут буду змушена, умовно, я роботодавець, змушена буду білу зарплату повністю платити там 3200 або скільки ви назвали. Звісно, за чергою сплачувати більше податків до бюджету, але якщо мені це буде в мінус, то десь я буду змушена економити. Або щось закрити підприємство, або когось звільнити. Отакі методи потім збереження своєї діяльності, вони як результат, ми їх не побачимо? Я не думаю, що будуть такі методи. Власне, іде мова про всю країну, не тільки про приватних підприємців. Мінімальне зростання, мінімальна зарплата, воно ж буде і в бюджетній сфері, і в всіх галузях нашої економіки. Тому я не думаю, що будуть з цим проблеми. Більше того, я скажу, що цього чекають люди. Я вірю нашому українському уряду, це уряд коаліційний, я хочу наголосити. І ще раз повторюю, що саме два роки попередньої роботи дає сьогодні сигнал і стимул власне працювати над тим, щоб збільшувати соціальні стандарти. А буде ж не тільки збільшення мінімальної зарплати, вони мають збільшуватися не на порожньому місці, а буде і збільшення прожиткового мінімуму. І зараз іде мова, саме головне, це і збільшення мінімальної пенсії на наступний рік.